Тему продовжимо з директоркою Черкаської міської інфекційної лікарні Світланою Волгіною. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Пані Світлано, чи забезпечена зараз інфекційна лікарня всім необхідним, порівнюючи з початком епідемії? Чи, можливо, пацієнтам доводиться щось таке купувати? На рахунок забезпеченості лікарні я можу відповісти так, що ми настільки забезпечені, наскільки нам дозволяють власні кошти, наскільки ми можемо собі все купити. На сьогоднішній день лікарні є в офіційних відносинах з Національною службою здоров'я. В нас укладені угоди і за кількість пролікованих пацієнтів ми отримуємо кошти від Національної служби здоров'я. А далі вже справа тих посадових осіб, які відповідають за придбання медичних препаратів, засобів індивідуального захисту, ДЕС-засобів і всього іншого, реактивів, те, що забезпечує існування пацієнтів наших в лікарні. Це вже відповідальність цих фахівців. Тобто на сьогоднішній день із міського бюджету ми фінансуємося тільки в частині заробітної плати і оплати комунальних послуг. Все інше – це за рахунок тих коштів, які є на рахунку лікарні, отриманих від Національної служби здоров'я. На відміну від початку епідемії, я вам хочу сказати, що тоді було дуже велике заохочення і дуже велика допомога від фондів, від тих осіб, які особисто хотіли допомогти лікарням. Тоді виділялись, це був початок року, тоді виділялись кошти на придбання обладнання, засобів індивідуального захисту, тобто за рахунок коштів місцевого бюджету, коштів благодійних фондів, за рахунок персональних якихось внесень, особистих внесень від громадян, лікарня могла отримати додаткове фінансування. На сьогоднішній день ми, в принципі, самі себе забезпечуємо всім необхідним. Як завжди в нас в державі, мабуть, не тільки в нашій державі, я так думаю, державне фінансування, воно забезпечує тільки ту необхідну частину. Тобто, якщо порахувати, що вартість лікування хворого у відділенні інтенсивної терапії на сьогоднішній день для пацієнта, який знаходиться на активній кисневій підтримці, десь, будемо говорити, 90-120 тисяч гривень, то, звичайно, такі кошти – це одного пацієнта, то, звичайно, що такі кошти ми не отримуємо з Національної служби здоров'я. Це одна із проблем, що ми також вимушені купувати препарати, той препарат, яким ми зможемо забезпечити більшу кількість хворих. Звичайно, що ми віддаємо перевагу вітчизняним препаратам, і особливо, якщо ці препарати працюють, і дійсно ми бачимо ефект. Це перше. І друге, як завжди, буває в умовах дефіциту того чи іншого товару, а ліки, реактиви – це також товар, засоби індивідуального захисту – це також товар. Враховуючи те, що велике зростання захворюваності, враховуючи те, що велика кількість пацієнтів госпіталізується в стаціонар, звичайно, що створюється дефіцит якогось конкретного лікарського засобу, який закуплений, на нього укладені також угоди, і він закуплений від фармацевтичної компанії в такій-то кількості. Якщо його широко призначають лікувальні заклади, а якщо він ще призначається і амбулаторно, то, звичайно, створюється дефіцит по самому препарату, якого не можна придбати вже тоді ніде, ні пацієнту самому, ні лікарні. Що за цей час зроблено в закладі для того, щоб сповна надавати допомогу хворим на коронавірус? На сьогоднішній день можна сказати, що в лікарні відкрите відділення інфекційної реанімації, якого ніколи не було в Черкасах і в Черкаській області. Це було зроблено в дуже короткі терміни, протягом 3 місяців. На сьогоднішній день це, мабуть, наше саме найбільше таке придбання, яке ми змогли зробити за цей період. Серед ваших пацієнтів із ускладненнями від коронавірусу більше чоловіків чи жінок? І взагалі, чи госпіталізували, можливо, до вас дітей?
Надо сказати, що чоловіків взагалі більший відсоток інфікується, і в більшого відсотку чоловіків розвивається захворювання, так що і на госпіталізацію поступає більше чоловіків. І якщо говорити про віковий ценз і про дітей, то можна сказати, що до нас ми визначені тим закладом, до якого госпіталізуються діти, які інфікувались коронавірусом. Це саме до нас. За яким принципом у місті розподіляють пацієнтів, важкохворих пацієнтів із коронавірусом? Як визначають, кого в яку лікарню вести? Госпіталізація пацієнтів відбувається відповідно до показань до госпіталізації. Це пацієнти в важкому стані, 3-4 групи по пневмонії, тобто ті, які мають отримати допомогу кисневої терапії. Всі інші лікуються на амбулаторному рівні. В принципі, відбувається це за схемою зв'язку сімейного лікаря, екстреної медичної допомоги і стаціонарних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірусні хвороби. Щодня проводиться моніторинг, є такі, зараз використовуються сучасні методи інтернет-зв'язку, і в нас є в цих приложеннях, в нас є такий чат, в якому кожна лікарня виставляє кількість вільних місць. Ці дані бачить Центр екстреної медичної допомоги, ці дані бачить управління, департаменти охорони здоров'я. І таким чином корелюється, в який заклад екстрена медична допомога направляє пацієнта. І останнє, на якому етапі розгортання ковідного госпіталю на базі пологового будинку? На даний час проведена дуже велика робота по забезпеченню проведення кисневої лінії, по проведенню електромережі, яка буде додатковою до існуючої мережі і яка буде брати на себе, скажімо так, більшу частину навантаження, тому що під час роботи ми зрозуміли, що ті старі електромережі, які були там 30, 20, 10 років назад, да, вони не витримують цього навантаження, бо хворі поступають саме з необхідності кисневої підтримки, це кисневий концентратор або це подача кисню через центральну мережу. І оця кількість, велика кількість концентраторів, вона має працювати цілодобово біля пацієнта. Звичайно, це велике навантаження. Так що зроблені ці роботи. На сьогоднішній день вже створені зонування приміщень. Практично в нас 3-4 поверх, 2 поверхи цієї будівлі, це 40 ліжок готові для того, щоб ми пацієнтів госпіталізували в цей заклад, продумана вся схема проходження, скажімо так, чи маршруту пацієнта, маршруту співробітника, тому що ми маємо думати не тільки про пацієнта і надання йому медичної допомоги, ми маємо думати і про захист, і безпеку співробітників, які надають медичну допомогу в цих закладах. Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час. Я ж звертаюся до наших глядачів, нагадуємо 3 прості правила рятують життя. Носіть маски, дезінфікуйте руки та дотримуйтесь дистанції. Ми ж далі прямуємо, Віка, новинами.